Давай. Так, тримай тобі гранату. Все, граната, все. Та йоп, сука. Все. Я підбігаю до швейка. На секунду чекай мене. Я барабана віддам. Ну, давай, я усе ж з боку швейки. Якраз якою боку швейки? Яка ближче до будиночків туди. Тобто яка, типа, сторона ж снайпер-хіла, типа. Угу. Тянусь до ЖД сюди, до швейки. Я на ЖД. Блять. Та, блять, темпо взорвався просто. Я, ну, я не перекладав, понял, взагалі нічого не діяв. Взагалі, блять. Це, блять. Що за діла? Так, стой, мені треба тепер. Яка відстань, ну, водос. Я біля даблгріна, сука, тут 700. Окей, значить у нас 800. Це я. Стой, ні. Стріляти будемо на 3-4. Стой, я не прицілився навіть. Та почекайте. Так, я їх не бачу, давайте. Раз, два, три. Бле. Він вонці. Блять, добивайся. Добили? Нет. Уходим. Наривали все. Сатаніст, блядь, пішли. Пов'язки зняв зразу вже. Батарейку знайдете, візьмете, будь ласка. Ти пофарбував СЗ-шку. Біжіть сюди. Біжіть сюди. На дорогу. На дорогу біжіть. На дорогу. На поворот, блять, до Бікрефа. Що там? Ну, підбіжіть до мене, дивіться. А, їбать. Вибачте мене. Тачка фолова, да? Диви, як він лежить. Диви, як він лежить. Що у нас? Я, якщо що, з нього ось 74-ку взяв. Диви, як він лежить, блядь. Возможно, кримінал, блядь? Блядь, да. От, сука. Вибач, то ніхто собі, да? Так, дивись, якщо куди то ось, якщо в тебе хуєве місце і дерева, або трава між... Ні, то це, братан, це вибирається піздець. І саме головне, ти маєш тарінг опустити нижчі рівні землі. Нижчі рівні? Нижчі рівні землі? В смислі, де крадуться? Якось на дорозі люди свої тому, на дорозі? Да, добре. Ти? Я в... А, блядь, ти... Блядь, хто по мені стріляє? Забрав ще одного. Блядь, ви що, сука? Ну, блядь. Ну, я біжу, думаю, свої пацани. Дивно, що зомбі на воєнці не зарісались. Це з вас хтось на воєнці, правильно? Мінус. На бікрефі. Мінус. Мінус. Поняв. Мінус? Не поняв. Я не знаю, він спекся чи ні. Між першими двома палатками по правій стороні від центрального входу. А ні, походу я його в'їбав. Оце він, походу, лежить воно в другій палатці наступній, чи ні? А, ось він, блядь, віддихає. Єдине, що я Бодя не знайшов, але я вже не буду ризикувати. Забігає в дерева, він забіг дерева, перше літнє дерев. Це я по агресію. От він прям перед нами, чуєш, що це я, він прям перед нами. А, він залутаний, нічого собі. Бачу, це ти, так? Да?
Він прям перед нами, ось тому, метрів 50 перед нами в першій лінії дерев. Знаєте, ніж на скуті? Я в цьому позиції, ти її бачив, агресію. Оно, стой! Прям перед нами, так, прям перед нами, правильно. Я біжу за ним. Інфа, куди побіг, є інфа? Чуть-чуть вище, ось підняв. В'їбав. Стой, він всередині, скажи мені, сидить? Просто всередині цього, так? Да? А тепер дивися, з цієї сторони, тут віконце відкрите, я зараз гранату сюди кидаю. А вони ти попадеш її? Постараюсь. Я на контроль взяв двері. Хтось закінтований, все плюс окей. Тихо, тихо. Секунду, ще ні. Так, взяв на контроль двері. Зайшла. Зайшла, так. Хорошо, так, я на контроль токсик засаджую, чи? Блять, ну там так хорошо гранати. Да, вроді би, ні, він живий. Хто це? Бігає, бігає. А я твою мать, блять. Помреш, ні? Дав! В'їбав! Красота! Так, у мене є діжка, у мене є РПК, у мене є... Не напугай цих кабанів, почекай, я краду за них. Не розумію, де вони є. Стіла від тебе. Вбити одного? Ні, стій, я в мене арбалет, я їбанув. Ну добре, на це подивлюсь, арбалети кабани мені таки нравятся. Чи промазав, чи? Ході, він тебе щас шубяв. Він його бартанув! Чи ж, блядь? Головою хотів випомогти. Звичайно, щоб на мене, а не на них. А, отой, блять, отой, вони так стали, сука, що ти щас, я, блять, можу ще... Єс, давай ще. Сука, не бігайте. Є, да? Одного забрав. Єс іще? Ще є. Іди, сука. Ну, в будь-якому випадку треба йти пробувати трупи лутати, тому що вони все рівно це не забудуть. Тобі курва дам, блядь. Я тобі курва дам. Я тебе більше, блядь, не бачу. Ууу! Я це засняв, ти що? На воєн. Де ти поливають? Чи ти мені чується? Зліва, зліва, почек, зліва. Та не ржіть, ну що я зробив? 308 село. Кепка. Мінус 2. Не чую. Зліва, пончик, зліва, нахуй. Тихо. Це все, там на двоє було? Це йобаний блот, блядь. Стандартна посадка вже перед... Отут десь ще третій. Так, відкрита. А, стоп. Блять, не на коли не добив. Там тип за контейнерами, центр. А, одного забрав, нокнутий я, один за контейнерами. Мене забрали, я взагалі дуже відійшов. А хто оце QE? QE. Інфа, одна прямо. Міст, вхід. Не бачу, внизу він де? Вниз під міст пішов. Да. Вниз я йому накидав. Іду вниз під міст, до села сторона. Отут під нами. Блядь! Забрав. Бля, він по мені дав. Тих, спокійно. Я тоже кару зручаю. Блин, по мені розрядил, хто-то. Да, пацани, машина походу там чекала. Да похуй, бежи, якщо темпо пробіг, блин.
Там типи, братан. По нам стріляють! Да-да-да. Темпо, треба, щоб третові хелп. Біжіть до вогоню. Ні-ні-ні, ми не пробіжимо вже. Ми вже на виході. Перевалився вниз. Щас скажу, секунду. Це він? Це він був. Окей, я пішов вище. Я бачу, він тут зараз вийде. Зараз вийде, перша ялинка. Перша ялинка, зараз вийде. Ще, блядь! Ще права сторона. Твоя чи все-таки моя? З моєї, наче? Якщо виходить з моста справа. Можна поміняти, блядь. Вот тут. Забрав. Він нокнутий. Добить. Вистріляв? Та-та-та, добив. Він нокнутий був. Хорош. Так, на уїнку, давайте акуратненько. Кює? Один, двоє, це по центру, один дуже хуйовий. Я в тебе за спиною. Переді мною один знизу, один побіг за поліцай, блять, мінтовку, от, короче, блять, за... Тюрьму? Тюрьму, да, один тут у мене хуйовий дуже. Забрав. Що є? Хто стріляє? Оце. За углом зелька. Блять, пуш його. Він тут зельки, прямо за углом, за стіною. Тюрма, синій контейнер, де ми грілися. Поняв, зомбі. Я по зомбі. Я з дірки заходжу. Прям тут. Він на території? Ні, значить він десь за... Він десь прям тут. Зовні ми. За тюрмою бігаю. Заходжу в тюрму, бінтую. Я справа від вас. Блять, зверху по мені! Зверху біла башня. Нокнув, типа на башню. Ремонтую пушку, щас. Я біжу добивати. Тихо, це невречий він білий? Звідстані добивай. Ні, блядь, він наверху сам лежить. Білий чи ні, блядь? Я не пам'ятаю, темпо стріляв. По мені дали. Це значить не всі були. Вишка, десь з вишки працював. Ні. Понад забором, Да-да-да. Іду пушу. Бодя, вийду звідти. Вийшов. Двоє. Біля Ельки. Це він стріляв чи ти? Це я стріляв. Ніхуя собі! Гранапта. Тобі дали? Да. Так, я крию зверху. Вони по центру бігають. Куска. Ну, вона все забрала. Ай, блядь, ай-яй, їх троє. Одного розпалиню відкатуюсь. Де? Відкатуюсь. Біля Ельки центральний вхід. Блядь. Двоє. Окей. Так, щас. Так, я на ремонт. Сука, розмінялись хітами. Ти живий? Да, жовтий. До мене біжить, блядь. Чи хто? Сука. Хто стріляє? А він хуйовий! Сука, хуйовий, блядь! Вишка, як вийти вже в сторону, типа, хамеру, то оця вишка зелена, блядь. На берег. Ну, типа, на берег. Бачиш ці ялочки, які з розривом? Да. Оце? Оце тут? Да.
по дорозі, тут має бути кіт. По ліву руку від тебе зараз лежати. Що, бок? Добро? Да, сюди треба допомога. Шукаю з броні зразу готовий на себе. О, корабль воє... О, все, ахуєнно. Давай спробуємо зібрати вилку, що дасть. Так, це моя. Да, так. Мені треба, щоб ви сюди тягнулися, я буду, я не знаю, якось рухатися. Що в мене по магазинам? У мене, походу, ніхуя по магазинам, да? Блять, мені мене треба... На трупах є магазини, на ух. Будемо часу зараз конкретно побіжити. Ти то, що не дозвол там? Тихо, тихо, тихо. Так. Ти вбив чи не забрав? Вбив, вбив, вбив. Тяніться сюди. Це звідки ви мені стрільнули? Я навіть не поняв, ну типа це десь було глушак. Це біля тебе ти лутав типа світруб чи що? Так, так, так. З глушителями, то що пацани нас не разом лутали, чи ти що? Забрав одного кепку. Да, це пацани забрали, що я. З хорошого, ще раз, це я стріляв, я забрав кепку просто. Тут біля мене, блядь, бігає круговорот, блядь, йобаних кепок. Мама, що до хвилі відб'єш? Угу. Тоді з'єбав. Просто з'єбав. Два типа ти не вивезли. Ну не є на пірс класти чи ні? Кого тобі на БС робить? Вбіг ти лука, щоб збере. На пірс нема резона. Мені просто на лагому, да? Так. Да. Окей. Що так, шансів нема. Вони з вихителями закрили то все певно. Так, що ви працюєш? В'їбав одного з полурожбайками, коротше, якась ЦЗшка. Це... Блять. Ого, а де ти був, блять? Хавка є? Ага, це скін хавка. Да, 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 ось все скину. Так, все, ну, так, да. Я чув, це згори, з сторони больнички, типа. В'їбав!